Театральна площа міста. Не дивлячись на дощ, учасників забігу зібралося чимало. Серед бігунів на дистанцію 21 кілометр – секретар Полтавської міської ради Олександр Шамота. Він зізнається, не пропускає можливості взяти участь у подібних напівмарафонах. Бо, мовляв, лише власним прикладом можна привернути увагу молоді до здорового способу життя. Ми говоримо про розвиток фізичної культури і спорту, і я, власне, переконаний лише, що власним прикладом можна показувати, як це корисно, особливо перед день новорічних свят. Тому восени біг, сьогодні біжу, і наступного року також планую бігти обов'язково на подібних заходах в Полтаві, так точно. У натовпі розминається Олександр Колінько. Для чоловіка напівмарафон не в новинку. Цього разу бере участь разом з друзями. Ми намагаємося якомога більше стартів приймати участь в стартах. І це, якщо в нашому місті, то тим паче хочемо приймати участь в таких забігах. Ні, 21. Так. Тобто це вже не перший? Ні, не перший. Ні. Скільки разів вже? На півмарафоні десь разів 5 бігав. Останні приготування і ведучий дає команду старт. Біжать учасники на дистанцію 21 кілометр. Загалом цього року у напівмарафоні полтавці та гості міста долали три дистанції – 5, 10 та 21 кілометр. Цей забіг він свої меті головні ставив – це саме подарувати людям, любителям побігати наприкінці року, можливість проявити себе як бігуна, не напрягаючись. Можна було одягнути якийсь костюмчик, порадувати себе і близьких. Анна Ружін, Марина Покшіна, Максим Гуміров, телеканал «Центральний».